Честь! Друзі, всім привіт! Ми продовжуємо наше вивчення польської мови і зараз будемо обговорювати прикметники. Хто не знає зі шкільної програми, що таке прикметник, він відповідає на питання який? Ну, зелений, червоний, веселий, гарний, розумний і так далі. Все, що ми описуємо, так, якусь рису характеру, колір і якість. Отже, польські прикметники. Якщо нам треба сказати високий, ви кажете високий. Високий хлопак, високий пан, високий директор. Якщо треба сказати, що він середнього росту, ви кажете середнього взросту. Он єст середнього взросту. Або она єст середнього взросту. Низький, так і буде. Низький, низький, так? Низький. Такий трошки товстуватий буде груби, груби, а худощавий це буде щуплий. Ну, я би не сказала худощавий, ну, нормальний, так? Щуплий, щуплий. Якщо це людина спортивна, займається спортом, ходжі на щіловні, ходить в спортзал, ходжі на щіловні, то це буде слово виспортоване. Виспортований, виспортований. Якщо це гарний чоловік, але в значенні лише чоловік, ви кажете пристойний. Тобто пристойний хлопак, тобто пристойний мужчина. Але ви не можете сказати до живої людини чоловіка ладний. Може бути машина гарна, наприклад, то єсть ладний самохід, то єсть ладний зешит, але не людина. Людина – це чоловічого роду пристойний мужчина. Але якщо ви вже хочете сказати до жінки, то тоді вже кажете ладна кобєта, то єсть ладна дівчина, то єсть ладна ксьоншка і так далі. Веселий польською буде весовий. Весовий. Повторюйте за мною. І тренуйте вимову. Весовий. Сумний. Смутний. Смутний. Такий негарний, потворний буде бжиткий. Як в українській мові є таке слово, як бридкий. Бжиткий. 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 Старий польською буде старий. Старий. Молодий – млоди, млоди, млоди. Хворий – хори, хори. А здоровий – здорове, здорове. І тепер ми будемо вивчати чергову частину наших числівників. Давайте пригадаємо від 0 до 10. 0, 1, 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Все? Зрозуміло? Ми пригадали. Тепер, дуже просто, аби сказати 11, нам треба взяти 1, 1 і додати до нього частинку наще. Уявіть, 1 плюс наще. 11. Повторіть за мною. 11. 12. Треба взяти 2 і додати наще. 2 наще. 3 наще. 4 наще. Отут 3 плюс наще. Легко. Але коли ми кажемо 14, тут треба казати не 4, а забрати і до 4 додати наще. Ще раз. 11, 12, 13, 14, тепер 15. 15. 15. 5 – це 5. Але тут ми трошечки видозмінюємо і кажемо 15. Ще раз. 11,
дванаще, тринаще, чотирнаще, п'ятнаще. Дуже вас розумію, вас болить вже тут все. І це добре. Якщо болить, значить працює. Тепер 16. Шестнаще. Тут 6, це 6, але 16. Шестнаще. Шестнаще. 7 дуже просто. Сідем плюс наще. Сідемнаще. Сідемнаще. 18 дуже просто. 8 плюс наще. Осімнаще. Осімнаще. 19. Дев'ятнаще. Дев'ятнаще. І 20. Двадзяща. Двадзяща. Тут 2 плюс дзяща. Давайте ще раз. Єдинаще. Дванаще. Тринаще. Чотирнаще. П'ятнаще, шестнаще, сідемнаще, осімнаще, дев'ятнаще і 20. На цьому все. Сподіваюся, ви запам'ятали, як утворювати. Додаємо до числівників наще, в залежності від числівника, який нам трапляється. Прослуховуйте відео по кілька разів, тренуйтеся. А ми зустрічаємося вже в наступних частинках і будемо продовжувати вивчати польську мову. На цьому все. Честь, па-па!